Дуже мало хто розуміє, що таке будівельне право, це така галузь невизнана, так? Але це, по суті, це юридичний супровід будівельних об'єктів. Він дуже складний, він потребує знань у різних абсолютно сферах. Наші навчання, вони не про політику, вони не про те, як буде, вони про реальність. Тобто, як зараз отримати там певні знання, інструменти, які використовувати вже завтра, мовно кажучи. Я бажаю їм, щоб вони ніколи не втратили зв'язок з нашою командою, з школою ППІМ, з нашою спільнотою ППІМ, оскільки комунікація і люди для людей – це саме головне, що є.